Цю реліквію шанували віряни трьох християнських обрядів – вірмени, поляки, українці, які жили у Кам'янці-Подільському. Одегітрію вважають покровителькою подорожуючих. Та й самій іконі довелося чимало скитатися світом. Та зрештою святиня завжди поверталася на рідну землю. Ікона, за словами істориків, датована 16 століттям на замовлення Кам'янець-Подільської вірменської церкви. І 225 років тому, 27 червня, наш архієпископ назвав цей день «Днем ікони Богоматері Вірменської». Чому ми, вірмени, організували цю виставку? Щоб ще раз довести, вірмени жили та живуть на території України тисячоліттями. І ми з вами дружні народи. У 20-х роках минулого століття ікона знову зникає, а церкву, де вона зберігалася, радянська влада руйнує. Тривалий час святиню вважали втраченою, і лише у 2011-му польський дослідник припустив, що це саме та реліквія, яка зберігається в музеї Ханенків під назвою «Богоматір Одегитрія». Першу цю думку висловив дослідник Щенжевський. Польський дослідник, який ідентифікував цю ікону з святинею вірменського народу, що також знаходилася в Кам'янці-Подільському. Ікони Вірменської Богородиці – справжнє свято для вірян. До цієї дати в музеї Ханенки відкрили і документальну фотовиставку «Вірменська спадщина». Ось на світлині Яків фон Петрович, який перший автономний бургомістр Чернівців, вірменин, якого називали почесним батьком міста. Україна – центр європейської культури. І про це треба говорити, показувати. Чим більше ми будемо знаходити подібні приводи, тим краще представимо нашу країну, Україну, як і всі народи, які тут проживають, як одну велику сім'ю, яка має та шанує історичні традиції. Адже завдяки допомозі музею Ханенків відроджуються споконвічні звичаї. Спеціалісти твердять, ікона Вірменської Богоматері має багато загадок. Ірина Тищенко, Ігор Коркодим, UATV.